24 серпня 1991 року сесія українського парламенту супроводжувалася масовою демонстрацією. При лише одному голосі проти Верховна Рада проголосила незалежність України. Створення нової незалежної держави передбачає не тільки нову якість державного інституту влади, а й переосмислення власної історії. Прийшов час повертати з небуття імена людей, які віддали своє життя за свою батьківщину, і по-новому поглянути на їх внесок, їх роль і їх жертву в ім'я їх мрії. Мрії на ім'я Україна. Отже, рік 1913. Сучасне політичне положення нації і наші завдання. Цей реферат Дмитра Донцова набув широкого розголосу у тогочасної студентської молоді. Ця робота відомого філософа і українського націоналіста сприяла становленню світогляду Євгена Коновальця, якого хвилювала думка про здобуття державної незалежності. Цій меті він присвятив все своє життя. Досьє. Коновалець Євген Михайлович. Народився 14 червня 1891 року в селі Зашків поблизу Львова. Полковник армії Української Народної Республіки. Командант Української військової організації. Керівник проводу українських націоналістів з 1927 року. Творець і керівник ОУН до 1938 року. 23 травня 1938 року убитий у Роттердамі, Нідерланди, офіцером НКВС Павлом Судоплатовим. Євген Михайлович Коновалець народився 14 червня 1891 року в селі Зашків нинішнього Жовківського району поблизу Львова. В сім'ї, в якій багато хто був представниками греко-католицького духовенства. Його батьки Михайло та Марія Коновальці були представниками місцевої інтелігенції. Викладали в народній школі, в якій, до речі, вчився і Євген. Після навчання в народній школі та гімназії Євген вчився у Львівському університеті, який закінчив 1914 року. Того ж року Євген Коновалець був мобілізований до австрійської армії. Перша світова війна – полон. У жовтні 1917-го у столиці Російської імперії відбувся більшовицький переворот, який спричинив громадянську війну. Поразка в ній російського тимчасового уряду дала можливість Центральній Раді зміцнити владу в Україні та 20 листопада 1917 року проголосити Українську Народну Республіку. Національну державу, проти якої більшовики розпочали війну. Описуючи політичну ситуацію того періоду, Володимир Теляковський напише у своєму щоденнику: «Це навіть не праві і не крайні праві, а просто напівдурні і напівчесні люди, які дешево купують і продають батьківщину». Для захисту суверенітету Української Народної Республіки формується курінь. Командиром цього з'єднання було призначено молодого офіцера Євгена Коновальця.
курінь почали неофіційно називати «січовими стрільцями». За словами Коновальця, це була гвардія війська України, послідовники традицій славного війська Запорізького. Згодом назву куріння «січові стрільці» затвердили як офіційну. Діячі Центральної Ради визнавали, що українські січові стрільці Коновальця були найбільш вимуштрованою, найбільш дисциплінованою військовою частиною в Збройних силах УНР. В ній не було від самого початку так званих солдатських рад. Була сувора дисципліна і підпорядкованість нижчестоячих командирів, вищестоячих. Безумовне виконання наказу. І головне – висока вмотивованість та патріотизм. Взимку 18-го року відбулося бойове хрещення куреня. 29 січня у Києві вибухнуло більшовицьке повстання. Євген Коновалець разом із Андрієм Мельником розробили план операції зі звільнення міста. 1 лютого до Києва увійшли українські війська під командою Симона Петлюри. Перемога мала високу ціну. Під час цих боїв курінь втратив убитими та пораненими понад 200 вояків. 1918 – переломний рік в історії української держави. Внутрішні міжусобиці, безперервна зміна системи влади, окупація. Українська Народна Республіка, гетьмана Скоропадського, директорія. І на тлі всього цього – імперські амбіції більшовицької Росії. Молода українська держава буквально задихалася в цьому політичному хаосі. В 1920 році утворено українську військову організацію, яку в липні 1921 року очолив полковник Євген Коновалець. Ішлося про збереження й укріплення військового кістяка. Євген Коновалець, як провідник української військової організації, відкидав будь-які орієнтації, чи то на Польщу, чи то на СРСР, як безпідставні і шкідливі для української справи. Також боровся він і проти українців, які пішли на співпрацю з окупантами. Висунувши такі гасла і визначивши свою політичну лінію, українська військова організація розгорнула широкомасштабну революційну діяльність з метою мобілізації мас на боротьбу проти окупаційної влади. Потужна воєнізована організація українських патріотів саботувала незаконні акти польського уряду, внаслідок чого почалися хвилі арештів. Полковник Коновалець був змушений виїхати за кордон. Відповіддю на польську антиукраїнську політику стала ставка спочатку УВО, а з заснуванням у 1929 році Організації українських націоналістів ОУН політика індивідуального терору, саботажу всіх польських заходів, які в свою чергу визивали зворотні репресивні дії проти українських націоналістів, створюючи замкнене коло. В січні 1929 року на Конгресі у Відні було створено організацію українських націоналістів, головою проводу якої обрали Коновальця. Головною метою новоствореної організації була ідея боротьби за соборну Україну. Визначив Коновалець і методи боротьби. Боротися і домогтися відновлення самостійної, соборної української національної держави можемо тільки революційними, ніколи ж еволюційними шляхами. Була не тільки, скажімо так, політична боротьба проти польського уряду,
але і активна діяльність на міжнародній арені з тим, щоб отримати всебічну підтримку українському рухові з боку інших держав. У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Євген Коновалець розумів, що здобути державну незалежність за тих складних умов повної окупації України СРСР, Польща, Румунія, Чехословаччина можна було лише збройною боротьбою. Якщо оцінювати постать полковника Коновальця з сьогоднішніх позицій і ті події, ми могли б сказати сакраментальні слова про те, що історія вчить тільки тому, що нікого нічому не вчить. Він від самого початку розумів значення армії в будівництві нової держави. Репресивні органи СРСР не полишали надії на знешкодження буржуазних націоналістів. У середовищі організації української еміграції засилались агенти, насамперед для знищення значних осіб. Звичайно ж, головний удар було спрямовано проти керівника ОУН. 23 травня 1938 року Коновалець загинув у Роттердамі в результаті спецоперації, проведеної органами НКВС СРСР. Вбивство Коновальця виконав Павло Судоплатов, пізніше керівник розвідувально-диверсійного управління НКВС СРСР, генерал КДБ. Євгена Коновальця поховали на цвинтарі Кросвейк. Україно, полюбаненько, тобі вірненько присягнем. Україно, полюбаненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Однією з найлегендарніших особистостей українського національно-визвольного та повстанського руху був генерал Хорунжий Юрко Тютюнник. Досьє. Тютюнник Юрко Юрій Йосипович. Народився 20 квітня 1891 року в селі Будище Київської губернії. Український політичний діяч, генерал Хорунжий армії ОНР. Член Центральної ради, заступник командарма першого зимового походу, виконуючий обов'язки командуючого армією ОНР. Член Вищої військової ради армії ОНР, командарм другого зимового походу. За вироком колегії ОГПУ, розстріляний 20 жовтня 1930 року. На собі особисто і на своїй землі я відчув гніт влади, що була російською. Юрко Тютюник. Юрій Тютюник, зокрема, входив до складу українських боротьбистів, і якраз як їх представник був направлений до бригади Григорієва. Зокрема, діяльність Григорієва і його начальника штабу Тютюника пов'язана дуже активно з Півднем України. Саме вони разом брали і Миколаїв, і Херсон. До речі, як плани захоплення Миколаєва і Херсона розробляв Юрко Тютюник, який мав набагато кращу військову освіту, ніж атаман Григорій. Саме цікаво, що після проведення цілого ряду цих операцій саме Юрій Тютюник був нагороджений орденом Червоного прапора, так само як і Григорій. Через певний проміжок часу і Григорій, і Тютюник не сприйняли радянську владу. І коли почався вже офіційний заколот Григорієва, Тютюник підтримав його.
І, власне, універсал Григорєва, який є одним із найвідоміших, який починаючи із слів «Народе український, народе змучений», вважається, що автором цього універсалу був не лише Григорєв, а й Тютюник також. Можливо, якраз така чітко виражена проукраїнська позиція, яка проходить через даний універсал, відноситься якраз до діяльності Тютюника. Тому перший такий активна діяльність Юрка Тютюника на території Миколаївщини пов'язана якраз і з подіями Національно-демократичної революції, зокрема із Григорівщини. Українізація армії. Такою була головна задача Юрка Тютюника на першому етапі Української революції. Із перших же днів революції за його участі було прийнято рішення про створення першого Сімферопольського полку імені гетьмана Дорошенка. Навесні 1917 року делегати Всеукраїнського військового з'їзду обирають Юрка Тютюника до складу Центральної Ради, де він відразу увійшов в опозиційну групу самостійників, яка вимагала проголошення повної незалежності, на відміну від більшості, яка виступала за автономію України в складі оновленої Росії. Революція зірвала тогу благородності з Росії, і замість ідеалу наші очі побачили чудовисько, яке, навіть не прикриваючи каліцтва свого тіла, цинічно кинуло гасло «самовизначення народів». Але ось тільки покільки це гасло можна використовувати проти нашої визвольної боротьби. Питання політичних лідерів не менш важливе, в тому числі і сьогодні, бо на момент створення УНР Михайло Грушевський був на засланні у Росії. І повертаючись до Києва, він запізнився на декілька днів у зв'язку з тим, що його потяг загорівся, де фактично була знищена вся його бібліотека. Не менш драматичною є посада голови уряду Володимира Винниченка, одного з найталановитіших письменників, але, я думаю, одного із найбільш невдалих політиків ХХ століття. І зрештою, урок 17-21 років треба засвоїти сьогодні, через століття, коли, здавалося б, відбуваються абсолютно інші процеси в іншому столітті і тисячолітті, але методика створення народних республік, тоді вони були соціалістичними, методика формування більшості у місцевих радах, створення і спроби захоплення влади з використанням тих або інших методів, в тому числі гібридного характеру, не змінилися з 17-го. Молодий полководець був готовий виконати будь-який наказ вождів молодої республіки. Після того, як більшовики в 1918-му зайняли Київ, Юрко став одним з керівників вільного козацтва, яке продовжувало боротьбу в Подніпров'ї. Основним завданням козацтва стало роззброєння частин, які в цей час іноді з боями рухалися з фронту в Росію. З цим завданням українські війська впоралися на відмінно. Російські війська були розбиті і повністю роззброєні. Отримане озброєння козаки використовували для боротьби з більшовицькими силами. І до моменту окупації взяття Києва німцями контролювали значну територію Київської губернії. Південь України, як загалом і Україна, була надзвичайно важливим не тільки вузловим транспортом, але й аграрним, індустріальним, ну і, звичайно, людським центром. Не забуваємо про те, що, власне, з Миколаївщини, так само, як і з усієї України, вивозили людей, вивозили устаткування, вивозили землю. І це теж одна із тих сторінок. З приходом до влади гетьмана Скоропадського Тютюник почав боротьбу проти нього і німецького режиму. 9 листопада 1918 року Тютюника, як учасника підпільного революційного штабу Києва, було заарештовано. В грудні 1918-го Тютюника мали розстріляти. В ніч проти 14 грудня 1918-го отаман Палієнко, Андрій Вовк і Юрко Тютюник підняли повстання у Лук'янівській в'язниці та після звільнення вирушили на зустріч військам директорії.
Другий раз смертельний вирок Тютюнику був винесено після приходу до влади директорії. В січні 1919-го Тютюника було вирішено розстріляти в штабі батальйону Правобережної Червоної армії. Проте після промови Юрка батальйон перейшов до Чорноморської дивізії військ УНР. В цілому Юрко Тютюник так оцінював діяльність нового українського уряду. Національні герої типу Петлюру і Левицького торгували землями української нації, душами мільйонів українських робітників і селян. Торгували, ховаючись як злодії від народного ока. І нікого не питали. Вони ж себе вважали покликаними звільняти український народ. Ось і звільняли, віддаючи Галичину і Волинь з Холмщиною під панування польського магната. Сильна, боєздатна армія. Юрко Тютюник розумів, що тільки при наявності такої української армії молода країна має шанс здобути незалежність. Україна в кільці фронтів. Влітку і восени повстанці під командуванням Тютюника вели кровопролитні бої з гетьманцями та німцями. Незабаром військові сили Тютюника об'єдналися із загонами отамана Григор'єва. З 6 грудня 1919 року по 5 травня 20-го року Тютюник бере участь у першому зимовому поході як помічник генерала Михайла Омельяновича Павленка на чолі Київської стрілецької дивізії. Три дивізії армії УНР загальною чисельністю в 10 тисяч чоловік виступили в похід по тилах Червоної армії. Симон Петлюра вважав, що населення України підніметься на загальну боротьбу і зможе ліквідувати більшовиків. Цього не сталося. Але похід, який охопив більше, ніж 2500 кілометрів, більше 50 успішних боїв, захопив і значну територію Миколаївської області. Зокрема, 9 із сучасних 19 районів Миколаївської області були охоплені цим походом. Під час боїв були взяті великі трофеї, але основного такого стратегічного значення зимовий похід так і не вирішив. Україна не піднялася на загальнонаціональну боротьбу, і тому похід залишився просто героїчною сторінкою, спробою підняти населення, яке не отримало загального вираження. Однак воювати в люту холоднечу, не маючи госпіталів і регулярного постачання, було дуже важко. До того ж, населення не завжди радо зустрічало чергових визволителів. Перша зимова епопея воїнів УНР закінчилася з ініціативи їх головного отамана Симона Петлюри. Власне, цей досвід військовий, можливо, він був не зовсім успішним в цілому для українського народу. Але він став якраз отим мірилом, тим фундаментом, на якому потім формувалося покоління міжвоєнне. Тому, власне, його роль, як одного із фундаторів, була однією з найголовніших. Другий зимовий похід, відомий також як листопадовий рейд, відбувся в кінці 1921 року. Метою походу було підняття всенародного повстання і повалення більшовицького режиму в Україні. Однак закінчився другий зимовий похід трагічно. Групу, котру особисто очолював генерал Хорунжий Тютюник, розбили більшовицькі війська. Частина повстанців потрапила в полон і після рішучої відмови перейти на службу до Червоної армії 359 бійців було розстріляно. Тільки невеликий загін, який налічував 150 бійців, зумів прорвати оточення і перейти польський кордон. Це була остання відчайдушна спроба українських національно-державних сил збройним шляхом завоювати незалежність України в ході національно-визвольних змагань 1917-1921 років.
Справа в тому, що подальші дії радянської влади пов'язані із активною ліквідацією повстанського руху з Голодомором, з одного боку. З іншого боку, амністією певної кількості повстанських атаманів, які брали активну участь у національно-визвольній боротьбі, фактично обескровили повстанський рух. Тютюник не мислив себе без України. 1923 року чекісти підступно вивели його з-за кордону. Оселившись в Харкові, він навіть отримує посаду викладача тактики і стратегії в тамтешній школі червоних старшин. Деякий час працює редактором художніх фільмів, займається літературною роботою. Саме на Одеській кіностудії познайомився з тоді ще молодим письменником, українським письменником Юрієм Яновським. Яновському було розказано про велику кількість різноманітних бойових операцій, які відбувалися і за часів Григорівщини, і за часів зимового походу. І на основі них Яновський написав декілька творів, які війшли в Золотий фонд української літератури. Це і «Чотири шаблі», які спочатку були заборонені, і, звичайно, «Вершники». А от стосовно Миколаївщини, це знаменита «Дума про Британку», де були описані події Висунської і Баштанської республіки. Та це тривало недовго. Його відверті антирадянські погляди стали однією з причин арешту в лютому 1929 року. Іншою причиною стало звинувачення в тому, що він не розкрив перед чекістами підпільної мережі в Україні, яка створювалася ним ще до арешту 1923 року. В грудні цього ж року колегія ОГПУ винесла вирок – розстріл. При цьому протокол рішення містив цікаву приписку – вирок не виконувати до особливого розпорядження. Того розпорядження йому довелося чекати у камері смертників 10 місяців. Це був третій смертний вирок у житті Юрка Тютюника. І саме він був приведений у виконання 20 жовтня 1930 року. Реабілітований Юрко Тютюник 28 листопада 1997 року постановою Генеральної прокуратури України.